Кейтедж Sex Impact. Назва перекладається як сексуальний вплив, і він дійсно таким і є, тому що заставляє навіть самого імпотентного окуня підняти спинний плівець і почати його несамовито жерти. Випускається в двох розмірах: 2,8 і 3,8 дюйма. Кама кольорів переважно темна і трохи кислоти. Найкраще працює на рознесених монтажах і на шарнірних монтажах. Техас, Кароліна, Джигріг і все інше. Фішкою є оце потовщення всередині тіла, яке дозволяє другій половині тіла вільно рухатися, і оцей тонкий хвост антена. Знащуйте його бажано на шарнірних монтажах, проводьте його типовими проводками, як для пасивки, і будете завжди мати щуку, судака і окуня. Працює класно по пасивній рибі, навіть взимку в режимі 365 днів на рік 24/7 він буде приносити вам рибу.